Місія – врятувати Україну від економічної кризи та пандемії коронавірусу. Шановні колеги, будь ласка, одягніть маски. Ні-ні, а да. Апарат роздавав всім. Олександр Анатолійович Дубінський, маску надягніть, будь ласка. Олександр Анатолійович, я вам свою зараз віддам. Рада зібралась на позачергове засідання напередодні 30 березня о 14:00, а потім ще раз о 16:00. Головною інтригою дня була доля двох законопроєктів. Перший – про земельну реформу та другий – про зміни функціонування в банківській сфері. Він, зокрема, передбачає заборону повертати націоналізовані банки колишнім власникам. Ухваленням цих двох законів була обумовлена критично важлива для економіки України співпраця з Міжнародним валютним фондом. За словами Володимира Зеленського, йдеться щонайменше про 10 мільярдів доларів підтримки, інакше – стрімке поглиблення кризи та загроза дефолту. Ми з урядом обрали свій шлях. Тепер черга за вами, шановні народні депутати. Вся відповідальність завтра лягає саме на ваші плечі. Завтра народ України чітко побачить, чи готові ви захищати його інтереси. І хоча завтра ви всі будете в масках, людям стане зрозуміло, хто є хто. Суспільство зрозуміє, ви слуги народу чи прислужники чужих інтересів. Схоже, депутати про президентської фракції з першого разу не почули. Серед пунктів порядку денного засідання Ради о 14:00 життєво важливих законопроєктів, підтримати які закликав Зеленський, просто не опинилось. Ми бачимо, що Зеленський вже не контролює монобільшість в Верховній Раді. Це головне. І тому ми приходимо до того, що ребята в Верховній Раді, вони немножко грають в свою гру. И Зеленского это совершенно не устраивает. Поэтому, скорее всего, мы осенью увидим выборы в Верховную Раду. О 14:00 парламент приступив до порядку денного. В масках, гумових пальчатах, заправлених під манжет, заходились депутати різати старий бюджет. Бюджет на 2020 рік є фактично бюджетом надзвичайної ситуації. Ми ретельно переглянули всі видатки і розуміємо, що починати треба з себе. Було прийнято рішення про скорочення заробітних плат до рівня в нарахуванні не більше 10 мінімальних зарплат в Україні для всіх категорій службовців, чиновників без виключень. За 223 рішення не прийнято. Здавалося, усе пішло коту під хвіст за хірургічні антикризові зміни, які передбачали не лише урізання зарплат топ-чиновникам та членам наглядових рад, а й скорочення доходів, збільшення видатків і, відповідно, бюджетного дефіциту, а також створення фонду боротьби з інфекцією COVID-19 розміром у 97 мільярдів гривень забракло 3 голосів. Відправили на доопрацювання. Та навіть якби й проголосували секвестр, сам по собі він не надто б допоміг Україні під час кризи, кажуть експерти. Без допомоги Міжнародного валютного фонду і наших західних партнерів це було б ні про що. Бо насправді, про що зараз відбувається? Знижуються доходи бюджету, бо криза, і збільшуються видатки, бо треба боротися з кризою, з карантином, перш за все. І це каже про те, що Україна потребує набагато більше ресурсів. Ці ресурси ніде взяти, якщо в нас не буде співпраці з МВФ. Те, що робить зараз український уряд, то робить абсолютно будь-який уряд іншого цивілізованого світу. Це скорочення доходів, бо вони скоротяться. І ви, щоб ви не зробили цього, і збільшення видатків, бо видатки потрібні, бо держава зараз має показати, що вона держава, навіщо взагалі вона існує, і допомогти. Голоси знайшлися за звільнення двох урядовців – чиновника часів Януковича та кардіохірурга Іллі Ємця, який очолював Міністерство охорони здоров'я, та міністра фінансів Ігоря Уманського, який і готував проект секвестру і доповідав на профільному комітеті. Уманський та Ємець покерували міністерствами всього 26 днів. Тобто країна в час пандемії та економічної кризи на якийсь час опинилась без двох ключових міністрів. Спікер Разумков закрив засідання, але
На 16.00 депутатів знову скликали під купол. Спершу призначили таки наступників Ємця та Уманського. Новим міністром фінансів став Сергій Марченко, а головним медиком – Максим Степанов. Далі момент істини. У сесійну залу зайшов Зеленський. Зніму на секунду маску. Я просто хочу сказати, щоб ви бачили моє обличчя. У мене теж багато запитань до цієї ситуації. У кожного з нас дуже багато запитань. Я вас дуже прошу підтримати ці законопроекти. Вони важливі, просто важливі для українського народу. Фракції «Голос» та «Європейська солідарність» заявили про підтримку законопроєктів, необхідних для програми співпраці з МВФ, ОПЗЖ та «Батьківщина» проти. Спершу голосували за зміни в банківській сфері. В підсумку 267 «за» і так званий антиколомойський закон пройшов таки перше читання. Він був дійсно дуже такий сумбурний і хаотичний. Він продемонстрував, особливо при голосуванні за міністрів, той рівень управлінського хаосу, який зараз присутній в країні, що дуже непокоїть, звісно, особливо під час кризи. Дуже добре, що знайшлися голоси, принаймні в першому читанні, за антиколомойський законопроект. Дуже погано, що поки що президент все ж таки не зайняв позицію, представляючи цей законопроект, він ніби вибачався перед депутатами, чи може ще перед кимось він там вибачався, кажучи, що і в нього є також питання до цього законопроекту і так далі. Це не те, що боліло бачити як позицію голови держави, бо, власне, вона дає нам певні перевороги, що, можливо, потім вони будуть намагатися все відмінити в Конституційному суді і будь-яку іншу форму. Але те, що це було зроблено, це вже чудово. Закон про зміни в банківській сфері Сергій Фурса називає першим кроком до співпраці з МВФ. Наступний крок – друге читання, яке має відбутись на початку квітня. Втім, експерти не виключають продовження спротиву цьому закону, щонайменше через наближених до колишніх акціонерів Приватбанку народних депутатів. Отже, отримання траншу МВФ на підтримку економіки в оптимістичному сценарії буде можливе не раніше квітня. Це гроші, які нам дають в кредит під процент. Тобто, будемо чесними, ці гроші нам приходиться возвращати. З іншого боку, в Україні, крім МВФ, немає більше звідки брати гроші на обслуговування державного боргу, а тепер ще й дефіциту бюджету, кажуть фахівці. Законодавство про ринок землі – ще одну умову. Міжнародного валютного фонду вчора спробували загальмувати представники ОПЗЖ низкою правок. Традиційна для парламенту схема.